Щоб її знайти, людина бачить багато жахіть, але знайти її може лише людина з щирим серцем. Якщо вона її знайде, у неї буде все добре. Здійсниться найзавітніша мрія, і вона буде щаслива. Квітку папороті буде шукати. Треба їй завадити.
Оця квітка мені і самому потрібна, щоб заволодіти цим лісом. Мого лісу мені стало мало. Це ліс і багатше на гриби та ягоди. В цьому лісі риби більше возить. Та й взагалі, він раніше до моїх володінь належав, поки лісові мешканці не захотіли самостійно. А ти, хто не буде мені коритися, я перетворю на сухі страшні дерева. Тож треба дівчині створити всякі перешкоди. Біжіть за неї, заважайте! Пане Чихайсько, ви впевнені, що саме ці два бовдори вам допоможуть? Та ця ведерка павучиха тільки дивиться, як поїсти та поспати. А це чортеня дурне. Дивіться краще мені цю справу. Зроблю так, щоб її там колись хризли. Щоб на неї зелені шали стрибали. Щоб на неї поганка напала. Заведу в темні ліси, у глибокі болоти. Щоб її піті марипончиками стисованою заведували. Ох, не дарма мене сьогодні зраночку голова розривалася. Аж у рогах стріляє. І вуха штрикає. Штрикає. І п'ята чешеться. Чешеться. І хто тобі буде? Булькає. Та як ти зі мною розмовляєш? Та я вас не чуваю. Та допомогти хочу. З кожного кутка лісу лізь. Папоротів подавай. Треба дівку у лісі закопати. Чарно задуманити. До квітки не пустити. То біжи, допоможи їм, як така мудра. А я тебе нагороджу. Зроблю головною чорти. Добре, добре. Вже біжу. Залишишся у мене в шоу.
зараз я твоєї крові спробую. Напевно, як нектар. Та ти тільки підійди, тільки спробуй. Я тебе в мураху, я тебе в гусінь, та я тебе вже в м'ячі сльози перетворю. Подивіться на неї. Їй завдання дали, а вона тут вовтузиться. Та я голодна, поки не поїм, нічого робити не можу. Голодна вона. Давай-давай, вовтузься, а я побіжу. Нема мені коли з тобою деревені розводити, ледащо. У мене такі плани на цей ліс. Я ще всіма вами верховодити буду. Ти дивись, почувайся, як почує. Багато ти наверху водиш. Та не бійся, я з чувальством все порішала. А ти далі згоди твоєю закрився. Ну все. Спасіть мене, благаю. Вона мене силу лишити хоче, кров мою випити. Що? Слабо? Без сопілки зі мною силою помірятися. Та ні, не слабо. Я тобі без сопілки лав, голими руками повітряваю. Здулася, як повітряна кулька. Я так злякалася, бо таких великих павучих бачила тільки у кіно. А ти досить смілива дівчинка, спромоглася на павучих укинутись. Не кожен так зробить. Та я не за себе злякалася, я за Лукаша злякалася. А чого за мене боятись? Я таких павучих однією лівою. Дякую, що визволили мене. Але як ви тут опинились? І куди йдете? Я шукаю підкупателів. А Лукаш мені допомагає. Небезпечне діло ми закінчили. Квітка папороті не кожному трапляється. Тільки найдобріші і найсміливіші серцем люди зможуть її. Ми йдемо з мудрою сови. Кажуть, вона знає шукати квітку. А за те, що ви мені допомогли, я вас і проведу до мудрої сови. Ходімо швидше за мною. Поела. Трава на женщине не поела. Правду мені казали, що ми тебе надіялися. Ти ледащі не наше. Та що я? Що не змогла? Ви знали, що цієї дівчини чарівний пилок? То й певно мавки дали. Я б на вас подивилася, коли вам той пилок до носа потрапив. Поговори, що то митю би дав далишся. З мавками я розберуся. І з тобою розберуся, якщо завдання не виконаєш. Де це Лукаш з тою дівкою на мою голову взялися? Ще й свої мешканці стали їм допомагати. Всі мої плани вибили три чорти. Якщо дівчиню квітку знайде раніше од нас, не бачити мені цього лісу, як і власних хвилин. Чи та сопілка мені поперед горла стоїть? От і я кажу, що проти чар треба чарами діяти. А що я не свого годину можу зробити? Повчи мене ще тут. Миттю на комашку перетворюю. Сам зачищати. Шуруй звідси, виконуй завдання. Не допусти до сови, затриматись, не шкодити. Квітку папороті знайти і принести мені. Все зрозуміло? Так, зрозуміло. Виконуй. Зараз я вирую величезну яму. Вони в Литві не помітять її. Так падуть. Дівчата, ви творіть, нам треба тут рішати.
іншим сам попадеш. А я не впав, я тут відпочиваю. Тут прохолодно, не жарко. Ну-ну, відпочивай. А я вже відпочив, руку подаси. Так будь ласка. Ой, що ж мені тепер робити? Що за морока на мою голову? Ой, лихо, мені лихо. Морока, чуєш? Назвукали. Так, лихо, я наче те, що й чую. Ага, допоможіть хто-небудь. Дивись, там хтось у ямі ушколупиться. О, так може це наш клієнт? Зараз ще добавимо мороки. Стій. Та це що, мій друг? Як завжди на себе лихо накличе, а ось того ми де і товаришуємо. Дівчат, подруженьки, допоможіть. Ой, врятували ви мене, але проблем не набагато менше стало. Я нещодавно від Чугайстера таке завдання отримав, як не витане. Тебе плить мені. Ну, і чого ж мовчиш? Що це завдання? Я не проти заморочитись. Є якась дівчина, яка всі плани Чугайстера руйнує. Рідку папороті знайти хоче. А Чугайстер наказав мені знімати. Ой, Лишенько, за що ж тобі? Треба було нас одразу кликати. Ми можемо заплутати стежки так, що вони ніколи із лісових хащ не виберуться. Правда, Мороко? Звичайно, вони будуть думати, що ти направ. А насправді ти вдаріло. Ходитимуть по колу та заплутаються. Ідіть, робіть, що задумали. А я? І не чугайстеро похизуюся нашою витівкою. Ой, їсти хочеться. Ні мухи не скуштувала, ні пей. Ви погляньте на всю нещасну. Завдання не виконала, обід прогавила і скинули сидить. Я не можу виконувати доручення, коли голодна. Голодна вона. Та такій комашині, як ти, один обід можна й пропустити. Поїсти тоді, коли зробиш все, що я скажу. А як не впораєшся, розчавлю тебе так швидко, так сильно. Та ні, не треба. Не така вже й голодна, наче й сили сама. А що робити треба? Найкраще, що ти вмієш, це плести поготиння. Тому цим і займися. Наплети його стільки, щоб заплутати між деревами та кущами, щоб ці діти не прийшли далі цієї галяви. Все зрозуміло. Так, зрозуміло. То нічого, стоїш, виконуй, а я проконтролюю все. І плети швидко. Попереджав, що нечість не залишена спокою.
Тому нам слід бути обачнішим. Дівчата, йдемо обережніше, роздивляємося на всі боки. Пане Чхайсте, дозвольте довести. Пане Чхайсте! Дозвольте довести. Це ти? Доповідав. Ловушки розставлені. Лісові доріжки заплутані. Я залучив до справи лихо та мороку. Вони наших ворогів у такі хащі заведуть. Ой! Що вони звідти ніколи не виберуться. Так, поведемо. Так, не виберуться. Оце вже щось. Так, щось. Пане Чхайсте, а можна запитати? Питай, а чи можна мені, тобто нам, вже до нагороду? Так, винагороду. Спочатку зробити діло. А там подивимося, бо треба ще багато чого зробити. По-перше. По-перше. Знайти замрізь. По-друге. По-друге. По-друге, і брати чарівну собівку у Лукаша. А найголовніше знайти квітку папору і передати мені. Як же ще це все робити буду? Я ж не розірвуся на всі боки бігати. У вас ж свій чарівний рій є. От ви ними приманіть Лукаша з компанією. Так. А ми на них ключів накинемося. Розкопимо. Ріг то є? Ріг то є. Але в таку купальську ніч собілка Лукаша має більшу чарівну силу, бо зроблена з тієї калини, що росте біля краю лісового озера, ще й русалками заговорена. А ні, сильніше на повний місяць, тому хватить базікати, що руй зазамрезіт. Та десь я вишукати буду. А ми знаємо, бо то зазамрезія є у кікімори, але вона його просто так не віддасть. Так, вона його просто так не віддасть, треба їй заплатити. Що ж ми всі такі корисливі? Тільки за винагороду й працюємо. Ні, щоб для загального блага послужити. Так їм все давай і давай. І дасте, і зілля заберете. Тільки дивіться, щоб вона вас не надурила. І саме ти зілля дала. Виконуємо. Та ми добре почекайте, як все виконаємо. Одна лопа тут, друга там. Ні, один тут, другий, одне крило там, друге. Та йдіть же! Ох, і помічників ти знайшов. Ідіть шукати тільки папу. Тут ми довго ходимо. І ніяк до себе не дійдемо. Таке відчуття, що виходимо по колу. Нам за той папа, по кам'янистій стежині. Так, ні, мені здається, ти щось напутав. Нам треба праворуч. Діти до згорілої сосни, а там вже й буде галявина. Та я вам кажу, що ми ходимо по колу. Я ось цей пінюк з туганкою вже третій раз бачу. Або ми заблукали, або то щось не так. Ой, не могли ми заблукати. Я в цьому лісі дуже давно вже живу. Я ж кажу, нам потрібно праворуч, іти до згорілої сосни, і там же буде галявина. Подожди, яка сосна? Я на тій галявині вже раз в 5. Я певний, нам за пару по кам'янистій стежині, і через 10 хвилин будемо на місці. А я кажу, до сосни. За пару. А я сказала, до сосни. Та за пару. Стоп! Мені здається, що тут чаклунство якесь. Хтось спеціально запутав доріжки, щоб нам голову морочити та посварити нас. Давайте не будемо сперечатися. Я маю ще трохи чарівного булку. Сподіваюся, він нам допоможе знайти вірний шлях. Дивіться, нова стежина з'явилася, петляє між деревами. Оце, мабуть, справді шлях і є. Ну тож, давайте поспішати, бо скоро вже ніч скінчиться, а ми підкопатимось так і не знайшли. Thank you.
хто бігає, шумлять, не дають експериментувати. А науці потрібна тиша і трохи поплочити. І ти тут? От зелена професорка, де сподівалась? От вона сидить, щось мудрує. От бісові діти, і тут мене знайшли. Ніде не сховатися. Чого репетуєте там зліз? Ви стартап мені зіпсували. Чого репетуєте, чого репетуєте? Тебе не знайдеш. На болоті? Нема. В хатинці? Нема. Шукаємо тебе по всьому лісу, а ти в затишному місці експериментуєш. Та ми ж до тебе за допомогою! По всьому лісі! Розумію, за тебе нічого немає! Так, розторохтілися дорогчонки, злетілися трохи на гідний момент. Що хочете? Допомога потрібна. А що до тебе, дідечко? Руками нічого не чіпати. Хочу, щоб стрельнуло пахнули, коли метелики літали. Ось це настойка дерева з одного бору. А це ось полинюр. Від плів. А це ось замризілля. Тільки не доробила. А зараз розробляю засіб для підвищення імунітету. Ой, ти така розумна. А що ти можеш порадити від бородок? Ось, підемо на світло. Я тобі все покажу. А чого це я задарма повинна комусь допомагати? А у нас для тебе є подаруночок. Ось, диви, яка гарна хустинка. Хустинка? Добиться. Ну добре, показуй. Ти казала, тобі не вистачало Моника Порпорового? А он він там біля старого дуба росте. Ну добре, піду подивлюся. От бородики. Брехунки! Мало того, що хустку забрали, так ще й замризілля вкрали. О, ви не знаєте, що зі мною так не можна. Я тепер за вами не тільки по лісу ганятися буду. Я на вас гепарду натравлю. Я прийду ваші сни і буду кошмарити. Ви мені ще самі все повернете. Ви не знаєте, з ким ви зв'язалися. Пана, а чого це провалив? Ця інформація вже застаріла. Це мої помічники стежки заплутали, щоб ці приблудки до соби не дійшли. Ой, тільки не треба розповсюджувати ці фейки. Ця інформація не знайшла свого підтвердження. Приблудки вже пройшли цю локацію і чомусь не заблукали. Твій план не більше тупий, як і ти, і твої помічники. Тобто я тупий? А це ти, дурепа кривонога! Я кривонога? Це ти хряба блізний, що путнього придумати не можеш! Ну я, права рука Чугайська, він мені такі операції довіряє, що тобі наче не снилося! Права рука? Це треба у нас зробити! Ти вже два завдання провалив! Ні к чому! Так я хоч щось роблю, стежки позаплутав, помічників за замризіллям послав. А ти що зробила? А я зараз тебе грек розв'язую. Ми знову тут їхали. Дівчинка вже майже до Соби дійшла. Ото квітку знайти, а ви сваритися надумали. От все, чуваєш, розповів, як ви його завдання виконуєте. Ой, ще ти тут розказуєш. Сама ніякого контенту не зробила, а нам дорікаєш. Дістали! Кого ви все дістали? Не кого, а що? Ми за медія у кікімори вкрали. І хустку обіцяли, не віддали. Так. І цю хустинку я собі заберу. А чого це ти? Я її вкрала, і я її заберу. А я її відполікала. Дай. Ну і я гумні. Як ваш дружок що? Кікімори тепер за вами. По всьому лісі ганятися буду. Поки своє не забере. Ходіть і оглядайтеся. Вона ще маритися буде.
кошмарах явиться. Так за кошмари, що ви самі сили дасте. А ну досить базікати. Краще давайте придумаємо, як ми це замризілля на приблудках застосуємо. А давайте я і заморочу. Я буду нам на них швидко бігати. У них голови позакручуються, і вони попадуються, а потім на них зілля бриснете. Ні, це не годиться. А якщо на тебе замризілля попаде? Краще ми їх закидаємо фугарками, може комусь в рота попаде, от тоді ми їх і згодимо. Ой, да спробуємо поганку в рота потрапити. Краще виреємо велику яму. Вони будуть йти, не помітя її, там впадуть в неї. Та ти ж яри, сам на неї впав, а ви тебе підтягували. Де чухайся, таких телеків познаходить. Нічого путнього придумати не можете. Треба на них засідку зробити. Оточити з різних боків. Сітку з павутиння накинути. А вже потім замризілля бризкати. Я зараз таку сітку сплету, що вони ніколи з неї не виберуться. Що? Знову нічого не робить? Завдання не виконує? А ті прибутки вже й до сови йшли. Скоро пахорить знайду, бо набирали ледень. Все доводиться робити сам. Пане Чугайсне, ми вже все спланували. Зараз. Під моїм керівництвом було розроблено план нападу. Під яким твоїм керівництвом? То був мій план. Я його запропонувала. О, замризілля дістав. Ти зараз у нас! Так чого ви сперечаєте? Ідіть, втілюйте свій план життя. Ось разом покажу, як злодіяння треба робити. Добре, я вас надовго не затримаю.
заходок для лісових мешканців. І хочу на вас перевірити, чи не занадто вони важкі і зрозумілі. Давайте спробуємо. Так, перша загадка. На світі немає її сильніше. На світі немає її буйніше. На коні її не обігнати, і у руках не втримати. Ходімо сюди. Що це вважає буйніше? А що найсильніше у світі? І буйніше? А що на коні не обженеш? А що в руках не втримати? О, це ж вода. Наша відповідь – вода. Правильно. А ще одна загадка. Зараз. О, не живе, а за людиною ходить. Ходімо. А давайте глядачів спитаємо, що це не живе, а за людиною ходить? Що звучить подалі? Дощ. Дійсно, це ж тінь. Наша відповідь – тінь. І цю подали. А тепер ви мені якусь загадайте для моєї книги. Ходімо. Так, що ж загадати? У мене є одна загадка. Загадуй. Рідні брат та сестра. Сестру всі бачать, але не чують. Брата всякий чує, але не бачить. Що ж це може бути? Всякий бачить, але не чує. Всякий чує, але не бачить. А, я знаю відповідь. Це грім і блискавка, так? Так, це вірно. Ой, дуже гарна загадка. Я її впишу. Дякую вам. А за квіткою папороці вам потрібно йти вон туди, до розвалини старого замку. Тут недалечко, за пагорбом. І там, біля каменя зі старовинними написами, росте велика папор. Тільки в неї розквітає чарівна квітка. А ще Марійка. Ходи на сюди. Візьми ось цей мішечок з дорогоцінностями. Навіщо це мені? Чувастівська нечість дуже жадібна і має неабияку пристрасть до дорогоцінностей. Ця пристрасть може стати тобі в нагоді. Ми дуже вам вдячні за допомогу. Застосувати мене забрідіння швидко! Застосувати мене забрідіння швидко! Забрідіння застосувати! Молодиння в дію! Молодиння в дію! Марійка, ти де? Швидше ти де камінці! Ти нагорода! Ролі видунували.
Маринка, вона сьогодні перша на сцені. Маша Пасічна. Знаменитий чугайстер Михайло Конвик. Лукаш Костянтин Кіреєв. Сьогодні на сцені вперше мама Ксенія Бутер. Сова Дарина Маховська, вона теж, перший раз. У нас дівчата талановиті, вони грають по декілька ролей. Мавки, Софія Мацух, Поліна Корецька, Яна Лусатенко, Анастасія Терехова, Смирнова Олександра, Чортиха, Поліна Корецька, Чорт Богдан Бондаренко, Павучиха, Маша Лобанова теж перша на сцені. Пия Анастасія Терехова. Ворока Яна Усатенко теж перший раз на сцені. Лихо Софія Мацук. Кікімора Тетяна Жавдат, вона вже на знамені. Суфлер Тетяна Бондарева. Дякуємо всім, хто прийшов. Я вибачаюсь, ти режисер Наталя Миколаївна Захар. Прекрасною групою, вітаю вас з прем'єрою. Дякую. Велике дякую, що ви всі прийшли. Ми дуже-дуже хвилювалися, тому що у нас поповнюється і поповнюється наш колектив. Ви бачите, скільки? Дякую вам, що ви прийшли. Дуже-дуже.